Чолов'ягу хочуть засудити за те, що він ремонтував дороги краденим асфальтом. Американця Рона Чейна у штаті Місісіпі. Інакше, ніж асфальтовим Робін Гудом, не називають. Залатати ями він вимагав і від мерії, і від департаменту доріг. Коли чекати стало не сила, заходився латати сам. Асфальт нишком брав на подвір'ї мерії. Кожну залатану діру підписував, відремонтував громадянин. Уже ліквідував 101 баюру. Мер вимагає, аби ініціативного громадянина кинули за грати за крадіжку муніципального майна. Робін Гуд каже, ні про що не шкодує, навіть якщо його засудять, бо хтось таки має ремонтувати шляхи.